Верховина знову радо приймає вихованців Київського палацу дітей та юнацтва. І поки діти проводять неймовірну зміну у таборі, ми поспілкуємося із директором оздоровчого закладу Верховина Шевчуком Василем Васильовичем. Від інструктора до керівної посади. Які традиції та новаторства були привнесені? На що робиться акцент у таборі? Дізнаємося про це далі. Василь Васильович, вітаю. Отож, почнемо із наступного завдання. Назвіть, будь ласка, 5 слів, які є звичними у вжитку кожного гуцула, але яких кияни не розуміють. Слава Ісусу Христу! Боже, помагай, як ви спали. Будьте здорові. І бринза. Так, а «Будьте здорові» – це те саме «Будьте здорові»? «Будьте здорові» – це означає вітання. 4 перші слів я назвав, як вітається. Слава Ісусу Христу – це привітливе. Так. Як ви спали, замість доброго ранку, як вас спалося добре, як вам відповідь. «Будьте здорові, до побачення». Ну, бринзи, звісно, ви знаєте, сироварня, це наше. Пуцул без бринзи кулеші не може бути. Такий музей відвідували. Дякую. Отож, ви починали з роботи інструктором у таборі. Розкажіть про власний шлях, що вас мотивувало працювати інструктором у дитячому таборі і які посади займають діти – це величезна відповідальність. Чи не було у вас остраху брати на себе таку роль? Ну, я хочу однотверто сказати, що та людина, котра любить дітей, вона і повинна працювати. Що таке слово «брати на себе», «не брати»? Я навіть цього не відчув. Чесно, повірте, я не то, що я керівник, до мене може прийти будь-яка людина, дитина, прибігти, привітатися. Я себе відчуваю сьогодні як менеджером, як директором, як інструктором, як педагогом. І не було. Тепер трохи з вашої біографії. Знаю, що на території табору Верховина ви проводили кінопокази. І на той час це було дійсно новаторство. Розкажіть детальніше про таку ініціативу. Ну, бачите, ще кіде вперед. Будемо казати, що Верховина є давно гуцульщина, але, як Франко писав, ми були регіон, як забутим краєм. І хочу сказати, що перший раз з'єднувала західний регіон. Це гуцульщина, Яремчин. Там була Колія до Ворохти. І якось турист сюди попадав до нас, будемо казати, ну, не знав, що є просто Верховина. І для того, щоб якось показати, що це прекрасний гуцульський край, я відвідував ярмарки ВДНХ. І ще в 1992 році, я живучи у готелі «Турист міський Київ» на 25-му поверсі, одів гуцульський одяг. Ну, дивилися на мене, просто рот відкривали, починаючи з метро, але я не встидався, не соромився. Я ніс культуру, я ніс традицію, я ніс одяг і все, що пов'язано з Верховиною. Я старався робити не тільки в Києві, в Дніпрі, в Харкові, але й старався більше організовувати у себе на базі у вигляді організації семінарів. Я був дуже ініціативний, я старався, щоб до нас приїжджали голови профкому, я старався великі організації, щоб приїжджали, щоб дійсно подивилися, як що у нас є, як у нас класно, як у нас гарно. І хочу сказати, що в підсумку розібрати, воно спрацювало, я не можу зараз сказати, що я в тому, але крок все-таки подихнула наша база. Ніхто не знав, що в будиночках, де можна приймати туристів, відвідувачів, відпочиваючих. Ніхто не мав поняття котедж. Це була одна організація, наша база, куди приїжджали люди. І подих той, який є на сьогоднішній день, маємо фініш, 23 музеї у Верховині. І я думаю, що це ще у нас не кінець. Однозначно. А які із ваших якостей вам допомогли у просуванні по цій кар'єрній драбині? Напевно, щирість. Усмішка, правдивість, вічливість. Зважаючи на нашу розмову, зараз це однозначно мета. Це дійсно вражаюче. Гаразд, а які навички необхідні для працівників, які працюють, ну, власне, у Верховині? І, ну, на що зважаєте, коли обираєте людей на роботу? Ну, почну з самого такого, будемо казати, це не є проблема, але на сьогоднішній день, я думаю, що нам трошки треба буде на плані держави звернутися. Раніше були педагогічні практики, проводені всіх університетів, інститутів педагогічних, які пов'язували з дітьми. Mm-hmm. Не знаю, чи по якій причині, зараз будемо казати, це як така слово «практика», вона вийшла за межі вузів, і будемо казати зараз мати педагогічний склад на сьогоднішній день, воно трошки важкувато.
Але у нас є угоди, підписані з Тернопільським університетом, Івано-Франківським педагогічним університетом. Не маючи педагогів вважатих, як сьогодні кажуть, на сьогоднішній день для дітей. Перше кредо в мене для керівників практиків цих вузів. Треба розібратися, і я даю. Що я вважаю, що я не кажу, що не може працювати вчитель математики, але все ж таки той профіль, який є на сьогоднішній день, все ж таки географів, істориків, педагоги української мови та літератури. Ну і звісно, вони приїжджають за 3-4 дні перед сезоном, якщо це є постійне. У нас є заступник директора Павло Борисович, ви його знаєте, має за спиною колосальний, буде сказати, досвід. Ми проводимо навчання. Педагогічного складу, який сьогодні працює із дітьми, то кажуть, що дітям треба давати відповідальність. За чомусь, будемо казати, давати відповідальні завдання. Нехай вона буде старостою, нехай вона буде чи президентом загалом. Кінець кінцем вона буде старостою в кімнаті, але дитина хоче себе відчути, будемо казати, в таборі. Ну, всі ми, хто перший раз переступив в таборі, в тому числі ще я, там в 7 класі, кожен дитині хоче відчутися самостійно, я дорослий, тому, ну, хата, дім, тато, мама, родина, школа – це одне. А дуже багато ти приїжджаєш сюди, тут 20 дітей самостійні, без нічого, ти вже стаєш такий крутий. Ну, і кожна дитина, як завжди, перший щось, момент, чи хороший, чи навіть, будемо казати, в лапках трошки поганенький, але то дитячий, ще раз підкреслюю, то є дитячий, так воно повинно бути. На цій зміні присутні 9 загонів, щонайменше по 30 дітей, у них двоє вважатих. Окрім цього, ще є інструктори, культорганізатори, ну і безліч інших людей, які працюють тут. Наскільки важко керувати таким механізмом? Слово таке важко немає. Кожен керівник не має високо підняти голову і сказати, що керівник. Я коли перший раз пішов на посаду керівника бази гірської Яблунецького перевалу, в мене був на той час Петро Михайлович Слобоян, дав мені таку наставнику. Все так не буде. Що це на моє слово просто означає? Ти керівник, без колективу ніхто. Тому для мене день народження, будемо казати, чи яке свято покоївки, я нікого не лишаю позауважу. Я стараюся людям зробити те, що повинен робити керівник. І хочу сказати, у мене дуже хороший, сильний менеджмент. Повірте, я можу на 5 днів поїхати до Києва, і ви не відчуєте, що я директор. Я думаю, що ви навіть переконалися на цій останній зміні. А чи хотілося б вам хоча б на одну зміну знов повернутися у роль інструктора? Ну, чесно кажучи, так. Я починав, знаєте, зараз йдеш, ну, будемо казати так, зараз мобільні телефони, діти в інтернеті, не дуже хочуть слухати. І нам теж, розумієте, у певний період часу, коли дітки приїжджали, ну, ти проводиш екскурсії, будемо казати, бо надаєш інформацію в горах. Ну, ти, кожен має відчувати, якщо діти не слухають, треба щось змінювати. Я, знаєте, з чого починав? З чого? Урок гуцульського діалекту. Як ви спали, як ви дуженькі, а що таке бліхівка, що це таке? Це є чашка. І урок гуцульських діалектів, воно вивчив. Саме головне знаю, що коли людина приїжджає з Верховини, вона має знати, це географія 7 клас. 6 двохтисячників, 3 озера на високогір'ї, яка проїжджає річка, які дикі звірі водяться в Карпатах, чим займається гуцул. Звідки пішла назва гуцула? Ну, саме елементарні речі, а саме головне, як зараз діти кажуть, приколи, вітання, не приходять, як ви дуже, тату, ой, мама відкриває щасливо. Маєте, а дійсно хотів? Хотів би, я думаю, в мене би вийшло. Верховина – чудовий гірський край. Чому саме цю місцину можна вважати чудовим місцем для оздоровлення та відпочинку? Ну, я би так відповів. Ви правильно сказали, але я завжди, я щасливий, що я народився на Україні. Я дуже радий, що я живу в Україні, і я дуже радий, що я українець через рисочку гуцу. Я завжди кажу і пишаюся нашою Україною. Скрізь туризм прекрасний. Черкас, на сході, на півдні, на Гуцульщині. Кожна є своєрідна програма, красота. Верховина чому оздоровується? Ну, саме ми сьогоднішні розуміємо. Гори. Повітря, ліс, високогір'я, тиша, спокій. Ну, напевно, Господь Бог дав нам благодать. Іменно Карпати ж, вони Карпати, як і море, і Карпати, вони теж відчутні. Я завжди просто кажу деколи, о, чи потрібно, ну, треба у Карпатах басейн.
Я не проти басейну, я розумію, що не подумайте, що я не сучасний. Але ті кліматичні умови, які є на сьогоднішній день, вони цілком дозволяють гарно, активно відпочитися в горах. А якщо десь трохи, будемо казати, десь помитися, можна в річці Чорний Черемис, просто відчути смак води. Море приваблює себе морем, Карпати себе приваблюють Карпатами. Це моя така точка зору, і до неї прихильна. Як проходить звичайний день верховинця, який отримав змогу поринути в цю казку на 21 день? Ну, це для керівника чи для працюючого, я би хотів. Для мене особисто? Для дитини. Для дитини, як це проходить кожен день? Ну, мені важко сказати, я почну трошки з задньої такої мислі. У нас раніше проводилися конкурси, і завжди загони між собою змагаються. Але один прекрасний раз ми поставили у журі дітей. І таке задавалося питання членам журі. Ну, який би, що би саме найбільше хотіли змінити дітям просто? То казали, день на ніч, що в день гуляти, а ночі будемо кати не спати. Ну, дитині, напевно, я думаю, що для нас саме найбільша мета на сьогоднішній день, щоб дитина там 22-30 лягла і заснула, і ранку 7-30 ледве підняла голову, і цілий день дати їй насищену таку програму, щоб вона не знала, куди я себе подіти. Фактично знала, я так розумію. А власне, на які аспекти робиться акцент у таборі? Тобто це більше оздоровлення, дозвілля, розвиток дитини? Я хочу сказати, це все разом взято. Сама природа, місцевість на сьогоднішній день у Верховині, вона розділяє відпочинок активно. Саме ми просто розуміємо, що перша половина дня, гарна погода, приходиш у нас оздоровчий комплекс і бачиш, фактично жодної дитини немає. Вони всі в горах, вони всі дихають, вони всі ходять, вони всі відпочивають. Далі відповідно за планом, хто грає в теніс, хто йде в соляну кімнату, хто готується до конкурсу. Ну, напевно, звичайно, і в кожному таборі. Але ще раз хочу сказати, хто в музеї пішов. Ну, кожен регіон призначений для іменно програми відпочинку дітей. Я так розумію. Як мені відомо, 10 років тому виникла традиція возити дітей на екскурсії задля пізнання традицій і побуту Гуцульщини. Чия це ідея і як впроваджували? Ну, ідея дуже простенька. Все ж таки, ми на сьогоднішній день не маємо тільки одну верховину показувати. У нас, крім верховин Карпатів, не єдині. Зараз будемо казати, 21 день побути десь, стравзмет. По-перше, для дитині треба місце поміняти, розслабитися і побачити. І, наприклад, ми їдемо до Коломиї, там рівнинна місцевість, там 5% тільки лисиного лісу, а 95% смирякового лісу, а 95% нижчу, там вже трошки рівнина йде. І будемо казати, цікаво, воно, коли ти сьогодні углубляєшся у верховині, це є класно, це є прекрасно, але все ж таки є культура, є традиції, є різблярство, є писанки. Тобто і ця ідея, це була наша, споконвіків. Ми старалися показати, будемо казати, весь західний регіон, зокрема Івано-Франківщину, на туристичному річці ми на Україні, і тому мета не тільки, будемо казати, верховину. Для мене мета всієї Івано-Франківщини, всієї нашого Гуцульського, Прикарпатського краю. Як дитина, яка приїхала сюди, може себе розвинути? Себе розвинути? Ну, перший раз для того, аби вона себе розвинула, далі, це все, будемо казати, це та вожата, яка працює сьогоднішній день на загоні. І там є вогник знайомств. І вона має відчути і послати, спрямувати дитину в той напрямок, який, будемо казати, їй цікаво. Якщо це відчують, якщо цей напрямок піде, якщо дитина буде цікава дитині буде, то, будемо казати, вона сама вибере. Тому що я бачив другі фільми, яку, будемо казати, дякуючись, будемо казати, ну, дуже якісно, дуже класно. Дуже класно показали верховини, дуже класно показали музейників. Я їх всіх буду збирати на базі, я буду всіх презентувати. Я їм всім також подякую, що вони роблять і для нас разом. І хочу сказати, що вона сама розвинеться. І я дуже багато бачу, як діти дають інтерв'ю, вони ще хочуть повернутися, вони зараз роботи свої будуть міняти. Вони будуть у житті, може вони мали якийсь напрямок такий, і вони тут побачили різносторонні. І фактично, я думаю, що вона сама той напрямок знайде. І будемо казати, можливо, завдяки нашому краю. Угу. Різні табори мають абсолютно різний відмінний рівень дисципліни. Тобто одні дають більше свободи, тому що ми на відпочинку, а інші навпаки будують якийсь конкретний графік задля розвитку дитини.
Ви прибічник якої системи? Я прибічник до порядку, до розпорядку. І я завжди просто, і батькам бувають різні випадки, хтось просто дзвонить, там дитина на відпочинку, вона хоче просто побути, вона хоче з великого мегаміста просто відчути себе, просто пояснює. Ви розумієте, у нас є розпорядок 21 день. Так. У нас є, будемо казати, та їжка, яка затверджена сьогодні нормами, і навіть 21 день я просто пояснюю, де дитині збалансувати в організм, це дуже класно. Тим більше при такому класному повітрі. І батьки розуміють, зі мною погоджуються, я тільки розпорядок, порядок і все. От про харчування і хотілося поговорити. На що зважаєте при розробці меню? Ну, перший раз є затвердження постановою Кабінету міністрів, куди ми не хотіли, куди ми не ділися, будемо казати. І тим мотивуючи, ми стараємося меню розробляти і давати по... Тому по такій постанові не стараємося, а робимо. Тобто робимо по постанові. Тобто такий регламент такий для регламент. Всіх спільний. Він мав би бути для всіх спільний, якщо дитина хоче здоровитися. Хоче дитина побувати їсти піцу або щось там з мамою на 7 днів, нехай десь індивідуальну путівку, зараз дуже багато є вибору, так. А в таборі має бути порядок, дисципліна. В кінечному результаті воно закінчується добре. Так, ми несемо повну юридичну відповідальність за кожну дитину. Перед батьком і через те, так у нас є. Зараз безліч таборів влаштовують короткі зміни і на 7 днів, і на 10 днів, і на 14 днів. Чому ви лишаєтеся прибічником зміни в 21 день? Хочу сказати, що придумала це Міністерство охорони здоров'я, все ж таки доказує, для того, щоб дитину оздоровити, для того, щоб це все пішло на користь. Треба бути 21 день. І 14 сім'ї – це відпочинково, там зовсім інша програма. Там зовсім не будемо казати метод, там будемо не кажу, що є послаблення. Ну, будемо казати, воно суттєво відрізняється від зміни табірної 21 день. Тому ще оздоровлення, повноцінне – це просто, я вже теж, і ви бачите, і по собі, вже дивиться трошки червоненькі радіонукліди, ті, котрі були, і вони вже кудись втекли, і гуцульське, карпатське повітря вдихнулося в ваш організм. Цієї зміни від Київського палацу дітей та юнацтва приїхало близько 300 дітей. Чи відомо вам, хто ці діти, щасливці, які витягнули золотий квиток? Ну, тут можна говорити дуже-дуже багато. Київський палац, творчості та юнацтва міста Київ. Особи директора Добровольської Оксани Миколаївни. Ви знаєте, от я думав, що я був скрізь. Я фактично дуже Україну об'їздив і за кордоном, але в палаці я побував один раз. І я побачив, як той ентузіазм, ота, будемо казати, любов до дітей, і просто я вклоняю голову цій, будемо казати, керівнику. Опять далі скажу, що зайшовши в палац, я не відчув, що там виходить керівник. Звичайна форма, звичайно, знаю все, будемо казати, від кабінету, закінчую там, наприклад, якоюсь задвижкою в підвальному приміщенні. Так воно і повинно бути. Керівник має бути господарник, насамперед. І хочу сказати, що дякуючи всьому, хоч професійний колектив приїжджає, без коментарів, без слід, тільки подяку. І там працюють такі люди, котрі люблять дітей. Ну, відповідно, я твердо знаю, що я зараз отримую безкоштовну рекламу. Дитина прийде додому, покажеш, де вона була, як побувала. А нам, батькам, саме найкращої радості за свою дитину на сьогоднішній день, важкий день. Сьогодні, як ніколи, треба працювати на дітей, для дітей, тому що йде війна. І це єдино нашим воїнам, які сьогодні Збройним силам України, волонтерам всі, котрі на фронті. Вони цим живуть, що їхня дитина відпочиває, бо діти – це саме найбільше золото є в нашому житті, як батьки. Власне, які діти з Київського палацу дітей та юнацтва змогли отримати подарунок путівку? І як взагалі можливо отримати такий золотий квиток? Ну, я хочу сказати, як отримали, мені важко сказати. А на сьогоднішній день ми працюємо все для того, і ми будемо також і просити Київську міську мерію, будемо просити в особі мера сьогодні, Віталія Кличка, все ж таки, знаючи по тому моменту, що бюджет закладається для дітей, а ми тільки будемо вдячні і щасливі, коли палац забере всю нашу верховину і буде приїжджати у такому енергійному, прекрасному, хорошому стані. І ми будемо розкручувати цю верховину, і можливо, десь через років 3-4, ну, максимум прогнозую 5, ми злиємося, як один, як це зараз прийнято казати.
Разом. Злеємося як дві організації. Безліч викладачів із Київського палацу дітей та юнацтва долучилися до створення програми у Верховині і от до участі тут як частини цього великого механізму. Розкажіть про цю співпрацю. Ну, співпраця, вона, будемо казати, так розпочалася. Знаєте, де коли буваю щасливий, ви кажете, що ви взяли щасливий квиток Верховину. А я хочу сказати, що я взяв щасливий квиток для палацу. Ми випадково, будемо казати, ну, зустрілися з Оксаною Миколаївною і так сіли за скіл один проти одного. Так, ми десь розмовляли півтора години. Уже, будемо казати, дітки побачили, приїхали. Ми завжди в папірчики нічого не завиваємо. Ми показали, що можемо, що потрібно. Саме головне, кратко ми прислухаємося. Не можу сказати, що я такий упрямий. От має бути так і ніяк. І компроміс – це на сьогоднішній день дуже важлива і суттєва, буде такий манер. І на сьогоднішній день я рахую, що якщо б дитині не сподобалася Верховина, то ви не знаєте, як би воно, чи було б продовження, чи діти би хотіли, чи ні. Це відповідь на ваше запитання. Як багато ідей та новаторства було привнесено сюди від Київського палацу дітей та юнацтва? Ну, хочу сказати, діти талановиті, діти, будемо казати, якби кореспонденти, художники, різні за стилю, обдаровані діти, діти вже, які хочуть написати якусь роботу, які, будемо казати, вже думають сьогоднішній день, як себе віддати по життю, де себе знайти. І будемо казати, то воно об'єднує. Ти бачиш різні. Ми зараз діти, вони сьогодні одне хоч, як завтра інше, а тут якось збалансовує. Починаєш ти розуміти, де я повинна бути, де я своє місце повинна зайняти, куди себе віддати, що для того зробити. І саме головний момент, що воно вже сьогоднішній день, навіть приїжджаючи додому, чесно хочу сказати, що не пізнають батьки своїх дітей, я вже не кажучи, що вдома кашу там пшонку не їли, а там вже починають їсти. Ну, це теж думаю, що це класно. Ну і головне питання, чи буде можливість у вихованців Київського палацу дітей та юнацтва приїхати сюди іще? І хочу сказати трьома фразами: так, так і ще раз так. Отож, Василь Васильович, дякую вам за теплий прийом і організацію чудового відпочинку тут. Сподіваюся дійсно зустрітися іще. Дякую, до зустрічі, ми вас будемо чекати на Верховинщині.